Реєстрація електронних кабінетів для вступників у коледжі та у виші на бакалаврат та магістратуру стартувала в Україні з 1 липня. Функція доступна для вступників на основі атестату про повну загальну середню освіту або ж диплома кваліфікованого робітника. Для створення кабінету майбутній студент має увійти на сторінку системи подання заяв у єдиній державній електронній базі з питань освіти, вказати дані одного із сертифікатів ЗНО чи НМТ. Початок подання заяв до навчальних закладів 5 липня. А від 1 липня вступники 9 класів мають змогу подати заяву на вступ до коледжів, технікумів та училищ.